Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях народний артист України Лев Миколайович Сомов, український актор театру і кіно, режисер, хореограф та драматург, а також актор незалежного театрального проєкту «Театральна біржа» Станіслав Єжов. Вітаю вас у нашій студії. Дуже дякую, що прийняли запрошення. Лев Миколайович, розкажіть, будь ласка, як ви взагалі опинилися на Закарпатті? Адже відомо, що саме війна внесла такі корективи в життя українців. Так, але історія співпраці з театральним Закарпаттям в мене досить довга. Вперше, десь років 15-17 тому, я вже не пам'ятаю, ми приїхали на фестиваль. До речі, такий відомий фестиваль Мукачева, міжнародний фестиваль «Етнодіаспера». Ми привезли з театром драми і комедії на лівому березі Дніпра, виставу «Сірано де Бержерак». От, і з того часу ми подружилися з акторами, з театральними людьми цього театру, і ця дружба, вона триває і сьогодні. Але доля, запропоновані обставини жахливих подій, які відбуваються в Україні, змусили мене приїхати з дружиною сюди і рятуватись від жахіття, яке відбувалося в Києві. Тимчасово переміщені особи. От, і нам вдалося перевезти сюди велику кількість своїх студентів майстерні, а також акторів незалежного театрального проєкту «Театральна біржа». Тобто знаходимось ми тут десь середини березня, і ось закінчується термін нашого перебування. Завтра ми їдемо додому. Але за цей час на Закарпатті ми зробили дуже багато. З березня по сьогоднішній день ми грали для евакуйованих, для містян в містах Ужгород, Мукачево, Хуст, вистави. Ми відновили українською 8 вистав, 3 для дітей, 2 для юнацтва і 3 вистави для дорослих. Якщо брати все наше існування тут на Закарпатті, це 54 вистави. Ну і потужно завершуємо своє перебування, тому це прем'єра моєї п'єси за мотивами Романа Шмідта «Оскар і рожева пані». Так ми тут опинилися і живемо. Тобто ви побували в 3 містах Закарпаття. А як взагалі прийняли закарпатці? Ну, знаєте, як каже Оскар, я зачудований ваш край, Карпати, людей, які тут живуть, щирі. Кожна людина особистість, кожна людина по-різному розмовляє. Але ця посмішка... Я, знаєте, закоханий в це такий вираз «гарно дякую». Мені здавалося, що так не говорять, але це, тут це нормально, «гарно дякую». Навіть зараз, приїжджаючи до Києва, я кажу «гарно дякую», на мене так з здивуванням, ти з Закарпаття. От, тут дуже красиво, тепло, затишно. І якщо б не це тремтіння від війни, можна було б нікуди не їхати. Це Богом поціловане місце. Тут все росте, квітне. Тут дуже добре відпочивати. А працювати ще краще. Станіслав, розкажіть, будь ласка, а як вам цей край? Взагалі, як працюється на наших місцевих сценах? Ну, взагалі... Я дуже звик до Закарпаття ще до війни, і у мене тут поселилася родина. Я його так інколи навідував, а ось з початком війни ми сюди, можна сказати, повноцінно переїхали. І я закохався у ці краї від Ужгорода до Хуста. Ну, тут люди добрі, тут місто спокійне, воно так потихеньку просипається і десь о 6-й. Починає засинати. Ну, дуже гарні краї. Ти з міста бачиш гори. Для мене це просто щось неймовірне, як природа поєднується з людиною.
на сценах. Дуже круто грати взагалі на сценах Мукачевського, Ужгородського театру на великій сцені. Це був такий, ну, неймовірний досвід. І, не знаю, дуже круто. Ви вже стали такою зіркою нашого Мукачевського драматичного театру от на днях. А, власне, вистава «Оскар і рожева пані», де ви зіграли чи не головну роль. Розкажіть, будь ласка, що ви хотіли показати в цій виставі, на що вона була спрямована, і взагалі, наскільки вам вдалося вжитися в роль, і наскільки легко було виступати перед мукачівцями? Ну, взагалі, це була досить складна робота, але неймовірно круто було працювати завдяки Леву Миколайовичу, тому що ця людина просто неймовірний режисер, і він дає запропоновані обставини, в яких досить просто намагатися щось робити, жити і думати на сцені. І взагалі неймовірно круто працювати з колективом мукачівським, коли перед прем'єрою ми всі стали наша родина. Ми підтримували одне одного. Це неймовірно круто взагалі працювати над ролью з людьми, які теж хочуть зробити щось спільне і щось дуже круте. Ну, ось так. Можливо, ви трішки більше про роботу, власне, над даним проєктом розкажете? Розумієте, обмаль часу. Але це не випадкова робота, розумієте. Було 3-4 назви п'єс, які я пропонував, саме п'єс авторських. П'єс я дуже не люблю, коли сучасні режисери кажуть на п'єсу текст. Вони невілюють автора, приймають і вважають себе авторами п'єси. Але для мене автор багато значить. Я хочу вам сказати, що Шмідт – це один з найпотужніших літераторів, драматургів сучасності, який залишив і продовжує залишати нам багато літературних вражень. Це такий, знаєте, симбіоз, така крива погляду на світ, на проблеми світу і так надалі. Дивіться, він вже досить давно помітив руйнування людини як особистості з розумом, розумієте? Втрата духовності, втрата сенсу, навіщо ти з'явився тут, яка останнім часом, за останні 30-40 років, руйнувалася вірусом неякісної музики, неякісної літератури, бездарності медійного простору, який заливає в мозги людей, те, що їх просто нищить. Ви розумієте, всі ці тіктоки. Дивіться, у нас навіть цей стендап вже введений в ранг мистецтва. Але він існує, так. До речі, зараз існує. Це така розвлікаловка для п'яничок у півбарах Америки і так надалі. Це жанр такий веселящий, розказувати анекдоти в мікрофон, як караоке. Це аматорська штука. Дивіться, що з ним тут твориться. На сцену вилізають аби хто. І це все вірус. Розумієте, це людьми вважається мистецтвом. Як і КВН, вірусна історія, яка впустила в світ професійної акторської школи, професійних акторів, велику кількість, необмежену кількість дилетантів, які спотворили в моєму розумінні взагалі сенс професії. І взагалі людина як особистість, духовна особистість, яка розумом своїм уявляє, що тут, в світі, який їм дарован, не можна вбивати, красти, не можна ненормативно висловлюватись. Але чого розповідають? Закони для всіх. Ви розумієте, всі релігійні книги, які до нас дійшли, не має значення. Чи це книги з буддизму Махабхарата, чи це мусульманська книга Коран, чи це Біблія, чи це Тора.
вони всі скрізь доріччя до нас дійшли. Що вони нам кажуть? Там кохання. Кохання людини до людини. Людина не їсть, тварина не їсть собі подібних, ви розумієте, будь-яка. Там є інші тварини, які в ланцюжку стоять, які є їжею для, припустимо, вовків. А люди їдять, вбивають один одного, розумієте? І взагалі, що це за час такий, коли людина, ну, випадково потрапивши сюди, в цей світ, там батько інквідісту Путіна, розумієте, народив Вовочку, який виріс, якого в школі били, який був з комплексами. Потім він через ФСБ, офіцерство проліз в ланки керівництва, за допомогою корупції зміцнив свою кар'єру, великі гроші. І що ця родина робить? Вона зараз каже, що вона готова кидати бомби, а що ми не знаємо, не читали і не розуміємо, що відбувалося в Хіросімі і Нагасакі. Це гибель мільйонів. Так це одна непотужна бомба, ви розумієте? І ця людина каже, я буду вбивати. За яким правом? Це хвора людина, і навіть не людина. Ні, я не можу. Це можна відновити. Так може діяти шкідлива тварина, яка не розуміє, що вона шкідлива. Ви розумієте, про це саме п'єса. Про людинку, маленьку людинку, яка вчить, яка спрямовує світ, який біля нього, цей Оскар, який смертельно хворий, виявляється в змозі вилікувати здорових людей. Оця, я не знаю, як це сказати, пронизлива сюжетна канва смертельно хворий, але здоровий за всіх здорових, оце і є фішка цієї теми. Ви розумієте, зараз багато митців, навіть там заслужених, так надалі, багато ставлять про війну, концерти, яких перформанси, вони сповіщають світу про війну. Ми все це бачимо по телебаченню, знаєте, війна йде у прямому ефірі. Але рятувати людину, надати їй відповідь, як жити далі. За що хопатися, коли зникла людина, загинула, її більше не буде. Як оце все перенести? Оці вистави потрібні. Духовні, які лікують, які дають змогу просто виплакатись, не соромлячись своїх сліз. І, знаєте, ця вистава «Оскар і рожева пані» – це не заробляння балів на тлі війни. Зараз велика кількість митців заробляють на подальше собі ці бали. Дивіться, я не мовчав, я говорив, я казав. Лента там на Фейсбуці, Інстаграмі, всі ці віруси нашого життя сповіщають, що ми… Ні, ми не байдужі до становища, а от тут. Знаєте, до нас приходили діти, які приїхали з Маріуполя на наші казки у березні, у квітні. Ми розмовляли з мамами, татами. Вони тримали нас за руки і казали, ви знаєте, наша дитина вперше за останні півтора місяці на вашій виставі сміялась. Ми вам такі вдячні, ви розумієте? Коли дитина починає знову сміятися після жахів. Коли люди приїжджають з пакетиками, целофановими пакетиками, де є щось того, що вони встигли прихопити, от серед таких людей треба будувати мистецтво, допомагати їм виходити з цього становища. Це все було все на наших очах. Ті глядачі, які могли, вони платили гроші, і ми відраховували на ЗСУ, трохи підтримували себе, тому що нужен повинен бути транспорт, і треба було і самим щось їсти, але ми допомагали і ЗСУ, і тим, хто був переміщений. На наші вистави приходили, нема грошей, заходь безкоштовно. Посидь, посмійся, поплач.
відпочни душею. Я думаю, що вистава Оскара Живопані – це такі ліки, знаєте, ліки для душі. І я знаю, що ця вистава буде йти довго, бо вона вічна за темою, за змістом. Люди живуть і не формулюють, навіщо ви взагалі живете. А от цю хвору нечисть, як то я назвав, радянські божевільні ці мутанти, я кажу, вірус, який зараз заходить, це ж весь світ, це не тільки Україна. Україна – це точка епіцентр. Ви подивіться, як руйнується взагалі вся система. А ця система чому руйнується? Тому що перестали читати якісну літературу, дивитися якісні фільми. Ми не можемо сприйняти якісну музику складну. Ми не можемо формулювати. Ми не можемо писати складно. Ми не можемо дивитися великі об'єми. Ми дивимося кліпи. Ми не можемо сидіти в театрі більше, ніж півгодини, 45 хвилин нам потрібно антракт. Ми не можемо думати. Ми цілуємось в інтернеті. Ми спілкуємось через лайки, малюночки, які нам... Ми навіть писати вже в інтернеті не можемо, а якісь смайлики. І на другому боці людина повинна знати, о, мене люблять. Хто тебе любить? Зайчик, який тобі язика висунув? Чи сердечко, яке пульсує? Ну, це гідота. Розумієте, люди перестали віч у віч казати один одному красиві слова. Це не потрібно, розумієте? Ми перестали розуміти, в чому сенс поста. Я їм, щоб жити, а не живу, щоб їсти. Цей сенс закладений і в коханні. Я тебе люблю, тому ми разом навіть у ліжку, а не навпаки. Ми з тобою у ліжку, ми з тобою як тваринки. Тут тих-тих, то може це любов? Оце все в цій п'єсі Оскара Живопані. Це екшен, це дуже видовищне, ви бачили вчора. Це навіть деякий трилер в цьому є, існує. Це потужний і візуально, і звуково, і... Мені дуже, знаєте, мене радує, що поруч зі мною, я теж буду грати в цій виставі, але в вересні буду поруч зі мною грати мій учень, і це взагалі приємно відчувати, що він робить те, що ти вже і не можеш, і не міг би так зробити. Знаєте, у нього стільки у цих поклонників там з'явилось, дівчата такими очима. Такі подарунки дарять, квіти, пальцями тикають. От сьогодні ми йшли до вас, до нас 2-3 рази. Просто люди дякували за вчорашню виставу. І це дуже. Дякую вам дуже за вичерпну відповідь. Знаю, що важко планувати щось в цих всіх обставинах, але все ж таки. Чи якісь плани на перспективу, а знаю, що плани є? Так, у нас плани є. У нас сьогодні була потужна зустріч. Федорович, відбувається, що в театрі ці актори, які були трохи, завдяки війні, обставинам, трохи такі, знаєте, забуті, провінційні і вже такі трохи, а вчора вони відчули, що вони великі. У них планка була піднята дуже високо. Вони пишаються тим, що вийшло в театрі. Тому дуже хотілося би, і вони хочуть, і керівництво хоче. Тому ми запланували продовження нашої співпраці з 2-3 січня, а саме репетиції вистави. Я то, що я можу так спойлернути і сказати, що це буде комедія. Комедія українського автора, нашого автора, потужна комедія і досить відома завдяки кінематографу. Це комедія, але я буду ставити п'єсу автора на те, що бачили по телебаченню. За цей сценарій і за таку конструкцію чіпляються всі театри. А я хочу відновити і поставити саме п'єсу Старицького. Вона потужна. Там будуть приймати майже вся трупа з цього театру. Вона населена, така вистава. Що я точно можу сказати, що глядачі, навіть якщо буде продовжуватися, хіба, але хочеться, щоб все закінчилося. Але будуть реготати. Це буде теж така
реанімаційна робота. Люди будуть сміятися. Я хочу, щоб люди сміялися в обличчя війни, в обличчя цьому безглуздю. І я не знаю, як це назвати. Хочеться матюкатися чесно. Але я розумію, що це не можна робити. Також співпраця буде. Є запрошення. От дивіться, вистава прем'єра тільки вчора була. А вже є у нас 3 запрошення. Навіть є запрошення на тур за океан з цією виставою. Вона досить потужна, і вона одразу починає вібрувати. І не глядячи на те, що не звертаю увагу на те, що вона відбулася тільки вчора, а позавчора була здача цієї вистави, є пропозиції, тому що якісне, справжнє, його хочуть бачити. Не копії, не війну, а мистецтво, яке вражає. І дійсно, люди плачуть на виставі. Ридають, хохочуть, аплодують. І ми залюбки поїдемо на фестивалі і будемо показувати нашу продукцію, українську, справжню, мистецьку. Так що оце за планами. А я думаю, що і фестивалі відновляться, і у нас буде потужний такий, знаєте, симбіоз двох колективів. Наші актори будуть приїжджати. У нас вже є опит. В моїй виставі «Театральні біржі» потужна акторка, ведуча акторка театру Мукачевського. Я маю на увазі Кристину Мочені. Вона відіграла досить складні французькі комедії. «Те, що приховують французи». Зайшла за 4 репетиції. І ми будемо запрошувати її у Київ. Вона зараз грала вчора пані Розу. От. А наші актори будуть приїздити сюди і грати на сцені з трупою Мукачевського театру. Це практика нормальна, так живуть у Європі. Підписують контракти з акторами, які подобаються, які працюють, на яких йде глядач. Так ми будемо в Києві робити, і так буде робити Мукачев з київськими. Тому розвиток театру зараз розпочинається. Ви знаєте, на руїнах, як ця птиця Фенікс, все відроджується потужно і стрімко. І ми мусимо це робити. Повернути, по-перше, славу Мукачевського театру, тому що вона з війни і, знаєте, такого конфліктного існування, передвоєнної, все таке, воно було трохи забуто. І таке, знаєте, відношення до театру. Зараз ми сподіваємося з керівником театру на такий театральний бум. У Мукачеві, я взагалі на Закарпатті. Щоб ви знали, в Україні зараз працює тільки Закарпаття і декілька театрів у Києві. Ні, в Держипільській працює в Івано-Франковську, але там теж такі камерні вистави, тому що велику кількість вони не можуть запросити. Тому, якщо Закарпаття працює в театральній сфері, це буде бум, тому що це потрібно людям. Живе мистецтво. Ось саме так. І наостанок, що б ви побажали нашим телеглядачам? Тільки одне. Я вірю в перемогу, яка безперечно нас очікує невдовзі. Я хочу побажати мамам, татам, бабусям і дідусям, чиї сини і онуки зараз боронять Україну, дочекатися їх живими і нескаліченими. Я бажаю всім здоров'я і віри в світле майбутнє. Наше світле майбутнє. Я бажаю всім, хто не знає українською її вивчити, тому що моя українська, я сам з Волги. І хочу вам, глядачі, сказати, нічого тут складного нема, опанувати українську. От, я хочу, щоб була перемога. Слава героям, слава Україні. Я хочу побажати, щоб ви любили один одного, бо любов лікує. І дивіться якісні вистави. Спасибі вам за цю розмову. Нагадую, що це була програма «Діалоги». Сьогодні ми говорили про мистецтво. Вічне, неумируще мистецтво. Пам'ятайте, що навіть маленька, кожна добра справа щодня наближає нашу країну до перемоги. Бережіть себе. На все добре.